За останній тиждень ми зробили декілька важливих операцій, добре спланованих, які призвели до результату, який ми зараз маємо. Звільнено більше 60 населених пунктів. Ми розвиваємо успіх по напрямку удару на ТРЕС Шахтарськ. Сьогодні проводяться операції в Степанівці. Я думаю, що на сьогоднішній день нам треба внести певні уточнення в плани, в графіки наших операцій, забезпечивши в першу чергу мінімізацію втрат серед особового складу України, забезпечити захист цивільного населення. Thank you.